Острозькій академії встановили 9-й рекорд України. 26 січня у студентсько-викладацькому храмі преподобного Федора Острозького відбувся 14-й всеукраїнський фестиваль різдвяних піснеспівів. Цьогоріч колядували та щедрували на фестивалі 70 учасників з усіх регіонів України, які встановили рекорд у категорії «Масові заходи» за найширше представлення християнських релігійних конфесій України та світських творчих колективів у прославленні новонародженого Ісуса Христа. Наше велике бажання підтримувати ці традиції, щоб колядування, щедрування якомога довше зберігалося в нашій культурі, в наших традиціях, щоб не лише дорослі про це пам'ятали, але й переймали діти і прилучалися до цих перлин вітчизняної духовності. Усі учасники отримали біблію, дипломи та солодощі. Крім цього, деяких із них спеціальними грошовими подарунками нагородив ректор Острозької академії Ігор Пасічник. Проте учасники фестивалю переконані, що головне не перемога, а участь. Ми виховуємо цінності наші національні, патріотичні, а колядки – це наша гордість, наша скарбниця. Дітки дуже люблять вивчати колядки і вітати. Ми приносимо радість людям, прославляємо Бога, ну і зберігаємо наші традиції. Леся Касіяненко, Олександр Бондар. Новини Острозької академії.